Добрий вечір, в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібів, Катерина Лисенко. Починаємо. Як стати мільйонером по-українськи і чи дійсно стане зняття мораторію на продаж стрибком для розвитку нашої економіки? Ну і, власне, чому одні експерти обіцяють золоті гори, а інші – банкрутство і безробіття? Про все це будемо говорити протягом двох годин. І на цьому тижні наш парламент повернувся до розгляду тих земельних поправок, які вже всі характеризують як поправочним спамом. Він заблокував, ці поправки заблокували роботу парламенту. Але тим не менше, зараз на розгляді в парламенті законопроекти, які необхідні саме для запуску ринку землі. Я вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Микола Сольський, народний депутат «Слуга народу», голова аграрного комітету. Нестор Шуфрич, Микола Скорик, народні депутати «Опозиційна платформа «За життя». Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність», доїжджає до нас. Та Вадим Івченко, «Батьківщина». Також разом з нами в цій частині програми радник керівника Офісу Президента, а також від імені виконуючого обов'язки голови Нацфонду інвестицій Тимофій Малованов. Добрий вечір вам. І економіст Олексій Кущ, вам вітання. На прямому зв'язку зі студії, друзі, давайте звернемо увагу. З нами президент Асоціації фермерів та землевласників Іван Томич і фермер з Дніпропетровщини Анатолій Гайворонський. 36 людей, українці, які нині фізично тут, на жаль, не можуть бути присутні, тому що карантин вносить певні корективи, певні обмеження, тому вони постійно разом з нами в режимі онлайн. Весь цей час протягом всієї програми вони мають змогу задати будь-яке запитання учасникам ефіру, відреагувати реплікою, отримати фідбек від вас. Тому я до вас зараз звертаюсь. Добрий вечір вам. По-перше, дякуємо, що ви з нами. Звертайтесь, будь ласка, до наших редакторів, якщо буде запитання, і одразу матимете змогу вийти в ефір. Зафіксували. Ринок землі найбільшої країни Європи. І було б дивно, якби це питання не викликало дискусії. Було б дивно, якби одні не казали, що це добре, а інші не казали, що це погано. І було б дивно, якби в одних не було надії, а в інших не було страху. І зняття мораторію на продаж землі почалося не рік тому і не два роки тому. Я перед початком нашої дискусії пропоную подивитися, як ми йшли до продажу нашої землі. Із бійками та коровами під стінами парламенту. Історія земельного питання в Україні тягнеться ще з часу проголошення незалежності. І жодного разу депутатам не вдавалося обговорити його спокійно. У 91-му людям дали право володіти землею, але на продаж наклали тимчасовий мораторій, який розтягнувся на 3 десятиліття. Підгомін вулиці. Земельний закон спробували ухвалити у 2011-му, але депутати спромоглися тільки на перше читання. З того часу Україна лишилася однією з 8 держав у світі, де неможливо законно продати чи купити сільгоспугіддя. В рівні з Венесуелою та Північною Кореєю. Після нелегкого обговорення ринок землі нарешті відкрили. У березні минулого року за проголосували 259 депутатів. Купівлю поки обмежили 100 гектарами в одні руки. До 2024 торгувати зможуть лише фізичні особи. Фірмам виходити на ринок поки зась. Найскандальніше питання – продаж землі іноземцям – пообіцяли винести на референдум. Проти законів у такому вигляді виступають численні аграрії. Люди бояться, що продаж не буде прозорим. Землі скуплять великі холдинги, ціна оренди підскочить. І, зрештою, десятки тисяч українців залишаться без роботи. Економісти, навпаки, прогнозують суттєве зростання економіки та десятки мільярдів доларів, які отримає бюджет. Ринок землі має запрацювати із 1 липня. Так, ну це, власне, те, що передувало ухваленню відповідного закону, те, як депутати між собою з'ясовували відносини в стінах парламенту і, зокрема, те, що буде далі з 1 липня вже ринок землі. Пане Микола, до вас буде таке запитання. А от держава перед собою ставила якесь завдання, якусь задачу, коли ухвалювала таке рішення? Що ми хочемо від ринку землі? Ми хочемо збільшити сільгоспвиробництво, ми хочемо покращити, зокрема, для мешканців у сільській місцевості, умови. Ми хочемо наповнити казну. Ми хочемо що? От що ми хочемо зробити? Доброго вечора всім. Ну, насправді задач декілька. Перше, ну, є загальновідомий факт, що протягом останніх 10 років, особливо останніх 5, ринок землі в нас і так існує.
Тобто не треба вдавати, що він не існує, він де-факто існує, і це загальновідома річ, про які знають всі у кожному селі на Україні, також юристи, парламентарі і всі решта учасники. Наступна річ. Такий умовно скритий ринок землі, він стримує неймовірну кількість галузей української аграрної економіки, які не можуть і в більшості країн не розвиваються на орендованих землях. Це проекти, які потребують великих вкладень на гектар, і вони не окупаються швидко, на відміну від зернових. І саме ці проекти найбільше потребують робочих місць на гектар. Які це сфери? Це практично все, що пов'язано з садівництвом. Це всі проекти, які вимагають вкладення в полив. Це речі, в тому числі овочівництво і багато інших сфер. Український борщ протягом останніх 2 років виготовляється, скажімо, не виготовляється, а готується з імпортованої картоплі і буряку. Як на мене, це приклад не відсутності дотацій і не наслідок відсутності дотацій, а наслідок просто відсутності прозорого ринку землі, тому що не вкладають ті ж самі фермери, які в такому випадку виступають інвестори, великі кошти в чужу землю. Ринок землі все це забезпечить, правильно? Не все це, але він спровокує однозначно цю річ і в перспективі однозначно так. Зрозуміло. Ринок зернових в Україні теж не досяг того рівня за один рік. До цього треба було йти 20 років. Пане Несторе, напевне, питання до вас. Будемо намагатися балансувати, так, між представниками влади, з тими, хто за продаж землі, і з тими, хто проти. Ви виступали проти, і зараз ваша фракція має дуже багато поправок до закону, який має децентралізувати управління землями. Ваша позиція, що, на вашу думку, що отримає у підсумку Україна після цього продажу? Спасибо. Катерина, Юрій. Я вас удивлю, но перед тем, как мы перейдем к нашей профессиональной дискуссии, а я буквально несколько дней назад с Тимофеем Миловановым действительно насладился очень непростым, но глубоким анализом перспектив рынка земли, я хочу, во-первых, поблагодарить наших врачей за то, что они не благодаря, а вопреки, сегодня помогают всем нам бороться с ковидом. Многие из присутствующих студий переболели этой напастью некоторые несколько раз. Спасибо, дорогие. Я знаю, что намерения хорошие, но до вас они не до всех доходят. И я призываю всех, мы еще находимся в критической ситуации, пользуйтесь маской, она кому-то спасет жизнь, кому-то сохранит здоровье. Берегите себя, ваших близких. Долучаемся. А, Катерина, вас я удивлю. Я не просто сторонник рынка земли, а, наверное, больший сторонник, чем многие присутствующие в этом зале. Потому что именно 25 октября 2001 года я был среди тех народных депутатов, которые в условиях разгромленного зала Верховной Рады. Это не так, как сейчас, а тогда его разгромили, от слова совсем его не было. Табло были обрушены, оборваны. Ячейки для голосования были вытащены, рабочие места проломлены, и мы вынуждены были на третьем этаже в кулуарах бюллетенями проголосовать земельный кодекс. И там четко мы определили право и принципы продажи земли. Но мы сразу ввели мораторий в одном только пункте – продажа земли. Предоставив, гарантировав собственность на землю, мы понимали, что при тех реальных условиях, которые были тогда, к сожалению, сейчас они еще хуже, мы не сможем обеспечить ту реальную стоимость земли, чтобы люди продали эту землю и получили тот доход, который бы удовлетворил их потребы и не вызывал бы в будущем сожаления от самого факта продажи земли. Что такое сожаление от факта продажи земли? Когда люди поймут, ведь у нас уже один раз обманули с ваучерами, и когда люди поймут, что самое ценное, что они могли оставить своим детям, своим внукам, они из-за вынужденной бедности продали, они потом с вилами пойдут назад забирать эту землю. Так вот, мы сегодня боремся за то, чтобы люди, которым невозможно обеспечить
справедливую цену при продаже их земельных паёв, чтобы люди потом с вилами не пошли забирать земли у тех, кому они продадут за бесценок сегодня. Почему? Об этом будем говорить позже. Абсолютно. Так, давайте до звернемось, зокрема, до президента Київської. Основной вопрос: создайте стоимость земли, а потом давайте будем говорить, на каких условиях власне, и кому продавать. Хто її буде оцінювати? Як ми будемо вираховувати, скільки коштує наша земля? Чи вона тут дорожче, чи вона там дешевше? За яким принципом? Хто це буде робити? Хто буде займатися оцінкою? Пане Тимофію, питання до вас. Вартість землі складається з того, що на неї можна виробити. То якщо земля використовується ефективно, то і вартість її буде більша. Тепер, для того, щоб вона використовувалася ефективно, потрібно в неї, щоб були інвестиції. Ну, це про те, що говорив Микола раніше. Чому вартість землі у наших сусідів або в Європі набагато більша? Буває в рази, а інколи в десятки разів більше. Тому що дійсно там продуктивність вище, за рахунок саме інвестицій. Вкладати інвестиції не в своє, коли ти не є власником, людина не буде, це дуже ризиково. Є поодинокі випадки, але це не є системним підхідом. Тому нам це потрібно. Ми віримо, як суспільство, в свободу, ми демократія. Ми так само віримо в свободу на право власності, розпоряджатися. Тому той, хто хоче вкладати в землю, той має можливість купити цю землю і розвивати її. Для цього є ресурси, землі... є гроші для цих інвестицій? Ресурс, гроші для цих інвестицій, про які ви говорите, вони є? Ресурс є, він не для всіх є дешевим. І тут потрібно дійсно проголосувати оті законопроекти 2194, 2195 і ще 3205, для того, щоб збалансувати цю можливість для людей, хто є середніми, малими фермерами, щоб вони мали доступ до програм кредитування з компенсацією відсоткової ставки, щоб вони могли собі дозволити купити землю і, по суті, платити орендні платежі, а не всю вартість землі моментально. Да? Тобто, наприклад, якщо я працюю на землі, я хочу її купити, і я маю право першочергового викупу, тому що я є орендар, я маю мати доступ до фінансового ресурсу, який надає держава. Для того, щоб я купив і, по суті, платив, зафіксував цю оренду на роки. Тобто, є альтернативна така дискусія, що треба робити земельний банк, держава викупає. Тут йдеться мова про фінансовий банк, по суті. Коли держава надає фінансову підтримку, і ти собі фіксуєш орендні платежі. Фіксуєш собі платежі, але знаєш, що вже ніхто в тебе це відібрати не зможе. А чому це не створено? Це ж найголовніше. Це створюється. Це в законопроєкті 3205. Оці три законопроєкти потрібно доголосувати. І дійсно, а яка там ставка в такому разі? Під яку ставку, наприклад, зможе взяти фермер? Ставка, здається, скільки там планувалося? 3,5 чи скільки відсотків в гривні? Ні, ну, 3205 там про... Про кредитне гарантування, так. Але в цілому, коли я був міністром, я подавав, здається, 3,5% гривні, так? Ставка була 3-4. Давайте Олексій Гончаренко представимо, який зараз долучився до нашого ефіру. Фракція «Європейська солідарність». Добрий вечір. Так, ми привітаємо. Пане Тимофію, у мене до вас є уточнююче питання. Коли ми кажемо про вартість землі, приблизно у нас є розуміння у держави, скільки це буде коштувати. Це буде коштувати 2 тисячі доларів, чи це буде коштувати 5, чи у нас по країні, в залежності від регіону і від якості землі, це буде різні цифри? У нас, звісно, буде різне в залежності від того, в якому регіоні, як використовується. І навіть вже зрозуміло, що від того, які будуть інвестиції, наскільки якісна ця земля, наскільки вона близька до логістики, до всього цього, наскільки, де, в якому, як її легко обробляти. Ці всі фактори, це як на будинок. Всі ці фактори впливають на вартість. Але от тоді ми з Нестором говорили, і якщо долучимося до цієї теж глибинної проблеми, частина, чому земля є не такою дорогою, як ми хотіли би, полягає не в тому, що на ній виробляється, а в тому, що у нас є ризики в державі. І це означає, що дисконтується вартість землі на майбутнє з більшим дисконтом, з більшою відсотковою ставкою. І це її робить дешевше. Це трохи технічна дискусія, але якщо по-простому пояснити,
Важлива політична стабільність і стабільність правил гри. Якщо ми стабілізуємо політичну ситуацію, якщо правила гри будуть стабільні, то і вартість землі теж підніметься. Давайте ми зараз про вартість для порівняння. Просто покажемо так нашим глядачам, скільки коштує земля в Європі. Якщо говорячи про Україну, да, то серед експертів лунає... Зараз, одну хвилиночку, ми зараз покажемо графіку. Якщо серед експертів по Україні лунає цифра у 2000 доларів за гектар, то для порівняння найдорожча земля у Нідерландах, там ціни доходять до 100 тисяч за гектар, у сусідній Польщі земля десь приблизно 10 тисяч доларів. Так, 100 тисяч доларів за гектар. І найменша, найдешевша земля зараз в Румунії, Прибалтиці, там у межах 2-3 тисяч доларів за гектар. Тобто, До речі, 5-6, не зовсім коректно, 5-6 зараз ціна. Просто за різними оцінками, бачите. Да, дивіться, так, інформація зрозуміла. Нестор Іванович хоче відреагувати на те, що сказав пан Тимофій Милованов. Питання, продовжимо, дискусія має бути жвава. Ви сказали одну, на мій погляд, ключову фразу, що ціна землі в Україні буде залежати від стабільності країни як такової. І, безумовно, один із головних факторів – політична стабільність. Так, у мене запитання, пане Тимофію, до вас українською мовою, щоб мені в ефірах не дуже притаманно. Скажіть мені, будь ласка, а в Україні зараз стабільна ситуація? Так, я відповім по-русски. Це, кстати, мій рідний язик русский. І український – це мій третій язик. Но ні, не стабільно. И здесь мы с вами дальше задаемся вопросом, а как достичь этой стабильности? И у нас разный подход. Я считаю, что стабильность политическая достигнется через экономическое развитие, через создание рынков, через то, что станет больше конкуренции, больше богатых людей и меньше вот этих маленьких, но очень богатых групп, которые влияют на политику и дерутся между собой. Здесь я называю в том числе и олигархов. Да? Чем более будет конкуренция шире на наших рынках, которые создаем, тем меньше будет власти у олигархов и больше власти у среднего класса, и тем больше будет политической стабильности в стране. То есть здесь мы с вами не согласны в плане, что первично, курица или яйцо. Вы считаете, что стабильность надо достичь вначале, а потом открывать рынок земли. А я считаю, что стабильность можно достичь и нужно достигать через открытие и создание рынка. А при Ющенко была более стабильная ситуация, чем сейчас? Я не говорю там Януковича, Кучму, при Ющенко. Була більш стабільна, ніж зараз. Давайте поговорити про сьогодення, пане Нестора. А, ми приходимо до сьогодення. Ну, а це риторичне запитання, так? Ні, ну цікаво, хай пане Тимофій відповість. Я прошу, Тимофію. Ну, при Ющенко стабільніше було? Я не слідкував в той час за політикою. Окей, все. Давайте ми звернемося до землі і її вартості, хто буде її оцінювати. Тому що зараз квітень, у нас 1 липня, не так вже довго й залишилося, а ми не розуміємо, та експерти не розуміють, то як, в яким чином, куди нам бігти, продавати свою землю, якщо у нас буде таке бажання. Пане Вадиме. Я хочу рефлексію зробити на те, що сказано, і дам відповідь на ваше питання. Ну, по-перше, от Україна сьогодні має цей колосальний ресурс, як земля, чорноземи, і правильне відкриття ринку землі дійсно може дати і інвестиції, і поштовх до розвитку сільського господарства, і інвестиції в переробку, все. Але правильне відкриття. Те, що сьогодні пропонується, це змагання грошима. Будуть приходити от ті люди, які мільярди в своїх деклараціях показали в біткоїнах, незрозуміло, звідки вони взяли, чи сплатили вони податки за вартість електроенергії. Але ці люди можуть бути учасниками землі, контрабандисти можуть бути учасниками землі, судді можуть бути учасниками землі, і всі ті, які мають колосальні статки в деклараціях, можуть. Скажіть, будь ласка, чи може фермер сьогодні маленький або середній взяти кредит в банку? Вам кажуть, що під 3,5% можуть? Ви послухайте мене, в кредит в банку? Ні. Тому що банк дивиться по великому рахунку, як ти будеш віддавати ці гроші. Це навіть зараз не банк буде дивитися про те, яке у тебе господарство, яка у тебе кредитна історія, скільки ти зможеш віддавати, рівно стільки ж вони і будуть давати тобі кредиту. Що це означає? Це означає, якщо люди прийдуть і будуть давати по 5, по 7, по 9 тисяч доларів, вибачте, то фермер буде неконкурентно спроможний. І тут постає інше питання. А яку ж ми взагалі стратегію бачимо ринку землі? До чого він має привести? Чи ми будемо звільняти наше село для латифундій?
А потім ці латифундії через корпоративні права безпосередньо продадуть землю там іноземним фондам. Чи все ж таки ми будемо давати можливість купувати цю землю маленьким, середнім фермерам, сільгосптоваровиробникам і так далі? От тут постоїть глобальне питання. Що так, сьогодні? Що сьогодні? Чи я дам відповідь. Тому що я здухай. Я тебе не перебував, не перебувай. Що сьогодні? Регламент має бути. Що сьогодні? На сьогоднішній день вся земля в більшості в оренді від 12,5 років в середньому. От скажіть мені, будь ласка, хто купить нормальний інвестор землю і чекати буде через 12,5 років, щоб тільки розпочати нею користуватися як власність? Є реакція. Бо всі сьогодні землі є орендовані. Але це коротко буде стримувати інвестицію перші 12,5 років. Через 4 хвилини продовжуємо, тому що реклама.